Анастасія Єрмакова з маленькою донькою приїхала до батьків у гості зі Львівщини. Усією родиною вони вирішили відвідати ботанічний сад. Неділя, відпочинок для всієї родини. Ляля хоче побачити черепашок. До рибок ми приїхали, так? Ти до рибок приїхала? Нам все цікаво, але головне у нас онука. Їй прийшли показати визначні місця. Там ставочок внизу є. Занесена до Європейської червоної книги та схожа на ялинку. Так, про тис ягідний, який росте у ботанічному саду, розповідає провідна фахівчиня відділу дендрології Наталя Постова. Додає, його місце походження – далекий схід. Це рослини з голонасіневих, це хвойна рослина, тис ягідний. Це вид, занесений до Європейської червоної книги, може жити до 4000 років. Його насіння – це псевдошишка. Принасіневик – це ось ця червона м'якоть, поїдають птахи і розносять насіння, і тому має високу схожість цей тис ягідний. Тобто ми зустрічаємо високу схожість, повсюди в нас насів. Дуже міцна деревина, яка в землі не гниє, а кам'яніє. Його називають нигній дерево ще. Є у ботанічному саду китайська рослина мекта секвоя, розповідає провідний фахівець відділу дендрології Наталя Постова. За її словами, цей вид вважався зниклим і був описаний в літературі тільки за викопаними рештками у 1944 році. Два китайці, місцеві жителі, заблудилися в горах і на маленькій площі знайшли 800-річні екземпляри мети секвої. В 1952 році насіння потрапило до Європи, і вона вже стала розповсюджуватися по ботанічним садам. Секвоя – це родичка, це одне сімейство. Мети секвоя в нашому регіоні не зимує. Батьківщина цієї рослини – Середня Азія, каже Наталя Постова. Це ліана, текома або кампсіс. Для росту потребують додаткової опори. Цвіте щорічно, якщо достатньо сонячного світла. У текоми – велика коренева система, яка може розповсюджуватися на багато метрів. Використовується широко в озеленені. Цвітіння має тільки на кінці гілки. У Кам'янець-Подільському ботанічному саду є шигінко дволопатеве з Китаю. Наталя Постова каже, у цій країні його вважають священним деревом. Гінго – це єдиний представник класу гінгових, які збереглися на планеті з часів динозаврів. Його так і називають динозавром рослинного світу. На території є 9 особин гінго. Перше гінго з'явилося в 1936 році. Для того, щоб ми могли його виростити, необхідні чоловічі і жіночі особини. Восени дозрівають його плоди, які називають срібний абрикос. Листя гінго використовують в медицині. Весільні церемонії в Китаї прикрашалися гілками гінго тому, що вони складалися з двох частин, як сердечко. Кам'янчанка Ірина Єрмакова відвідує ботанічний сад у різні пори року. Тут дуже хороша аура. Мені подобається приходити сюди навесні і восени. Навесні тут особливо гарно. Цвіте велика кількість тюльпанів, магнолія. За словами Наталії Постової, у ботанічному саду представлена колекція рослин світової флори. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.